Всім привіт! З вами StoTV і я Тіліцінська Ліана. Сьогодні день міста Умані і ми вирішили дізнатися, як проводять цей день уманчани і як саме святкує Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини. Історичний факультет, про що ваша виставка? Добрий день, шановні. Наша виставка присвячена Трипільській культурі, власне, 5 тисяч років тому, яка була, і найбільші поховання трипільчан, вони знаходяться, скажімо, в районі Легедзино, де студенти історичного факультету копають трипільську культуру, і от і винаходи, що ви бачите, вони якраз відкопані студентами історичного факультету на протязі 10 років. У нас відбувається збір коштів для воїна АТО нашого студента Інституту економіки та бізнес-освіти. Ми вирішили йому допомогти. Що так. Ви займаєтесь? Це у нас майстер-клас, це в нас терапія кольоровою сіллю. Дітки займаються, розвивають у собі власний творчий потенціал і одночасно дрібна моторика рук. Тобі подобається займатися такою справою? Так, да, дуже. А чим тобі саме подобається? В тому, що це розвиває мою логіку і що мені все подобається, чесно, різнокольорове. Скажіть, будь ласка, вам подобається День міста? Так, дуже гарне свято. І ми, представники фізико-математичного факультету, можемо вам продемонструвати гороскоп на наступний 2018 рік і відкривати лише його потрібно на новий рік цей. Ваші дівчата, що вони показують нам? Наші студенти-філологи грають народні ігри, водять шума, подоляночку, хороводи, запрошують гостей, уманчан, популяризують український народний фольклор. Дивіться, наша виставка – це народні іграшки, які дітям подобається гратися ляльками. Ляльки Барбі, вони пластмасові, вони незручні, ними можна вдаритися. Оця іграшка, вона м'якенька. Її можна там заплітати волосся, одягати, наряджати. Мета нашої виставки – це народне мистецтво донести до діток. Щоб вони за допомогою народного мистецтва і впізнавали світ красивий і заодно гралися. Доброго дня! Це природничо-географічний факультет Уманського державного педагогічного університету, кафедра хімії. Ми от елементарні такі невеличкі досліди показуємо в нас на виставці. От, наприклад, реакція, яка називається «золотий дощ». Коли змішуємо плюмбу МНО3 плюс калій-йод, підігріваємо, охолоджуємо і відбувається от така кристалізація, красива така реакція. От. Далі в нас аромалампа називається. Коли дві рідини, які є, не змішуються, тобто емульсія, вода із олією при взаємодії із аспірином, відбувається розчинення, виділення газу. Можна крапнути декілька крапель ефірного масла і зробити таку аромалампу в себе вдома. Або ще, наприклад, веселка, яка демонструє в нас, як знайти 7 кольорів веселки за допомогою змішування різних видів солей і рідин. Ми представляємо факультет іноземних мов. В нас є розвиваючі ігри. І діти будуть грати і дізнаватися англійські слова. Так, до нас підходить дуже багато дітей, вони цікавляться, чим ми тут займаємось. Ми розповідаємо, що ми з факультету іноземних мов, і ми вчимо людей, як спілкуватися з іноземцями, тому що у нас час, в час глобалізації, ми маємо знати принаймні 3 мови. Тобто свою рідну, англійську, звичайно ж, і будь-яку іншу, наприклад, французьку, німецьку, китайську, іспанську, як ми викладаємо на своєму факультеті. Дуже сильно. Віталік, не подайся. Соціальної та психологічної освіти. Сьогодні ми презентуємо психодіагностичне експрес-меню. У нашому меню ви можете оглянути ось такі позиції. Наприклад, життєві пріоритети, секрети улюбленого кольору, про що говорить ваш підпис та ваша психогеометрія. І ви можете отримати комплімент від шефу. Ось таку сукерочку. Тримайте. Наша виставка представляє кераміку ручної роботи. Це
Це все роблено з місцевих глин. Вона робиться на гончарному крузі, запікається при температурі 1100 градусів. Потім покривається молоком, тому що після першого випалу вона має такий колір і структуру. Тому, відповідно, вона бориста. Далі вона покривається молоком і запікається при температурі 350 градусів. Подобається даний момент День міста? Дуже подобається. Студенти активно проявляють участь в цьому заході. Мені здається, що всі горожани дуже в захваті від того, що відбувається. А що ти очікуєш від цього дня? Ну, я насамперед чекаю концерту гурту «Скай». Ну і, звісно, емоції, тому що зустріч з друзями, вільний час і скільки локацій, де можна відпочити. Що саме більше подобається вам у нашому місті? Все. Умань це взагалі. Умань, місто, де тебе чекають. Да. Все подобається. Все подобається. Особливо День міста. І особливо Медовуха. Отож. А які зміни вас найбільше вразили за цей рік? Фонтани. Ні, центральна площа міста найбільше вразила. Ми чекаємо, коли там вже буде красота. А тобі подобається, як наше місто змінилося за цей рік? Так, подобається. А що найбільше тобі сподобалося? Мені найбільше подобаються фонтани. А що б ти ще змінив у місті? Я б змінив у місті нічого, так все нормально, да, дороги. Вам подобається зміни у нашому місті? Звісно. А що саме вам більше не подобається? Ну, взагалі подобається те, що в нашому місті відбуваються певні зміни, що воно не стоїть на місці, воно прогресує. Взагалі це просто прекрасно. А що ви ще могли змінити? Ну, звісно, стан доріг, звісно ж, більше програм для молоді, те, щоб вони були більш активними і щоб були певні місця, де вони могли збиратися. Вам подобається до міста Умані? Так, дуже. А подобаються зміни, які відбулися протягом року? Ну, думаємо, що зміни ще відбудуться, так як зараз у нас в центрі будуються фонтани, і до кінця року ми надіємося, що їх побудують. Доброго дня. Вам подобається День міста? Дуже подобається. А подобаються зміни, які відбулися в нашому місті за цей рік? Вони відчутні, їх не так багато хотілося, але я сподіваюся, що за наступні ще кілька років вони значно зміняться. Місто наше буде європейське, чисте, хайне. А що саме більше вам сподобалося? Саме більше мені сподобалось це відчуття людей, те, як люди усміхаються, як вони отримують задоволення, як вони вміють і працювати, і в нашому місці відпочивати. А що б ви ще могли змінити у нашому місці або хотіли би? Я б хотів, щоб в нашому місті було бажання селитися не тільки в манчан, а й в інших, щоб наше місто було справжнє європейське, на яке намагалися кожен приїхати, відпочити і залишити тут кошти, щоб манчани процвітали і отримали достойну заробітну плату. Як ваш настрій? Хороший настрій, такі от, розумієте, тут бачу розваги, тут 20-50 гривень. Коротше, все, що зароблю, тут можна за один день потратити. Настроєння прекрасне. А погода вам подобається? Офігенно. Оце зранку була з 10 до пів першого, а потім, як ото, розумієте, хтось наврочив. Понімаєте, якісь тучі зібралися, понімаєте, після велоперегонів, кажу, тут просто спорталася погода, капець. Мабуть, треба того ведучого, що на велоперегром. Так, да, ото красавчик був, красавчик. Правда? Я дивлюся, щось не то, понімаєте, а там красавчик був взагалі. Він би нам хмару розвіяв. Так, да, це все його, понімаєте, якісь флюїди, оце, флюїд, і спускав із себе.